Русні було дуже багато, але так вийшло, що дуже мало їх звідси пішло. Але що казати, в нас дерева навіть ростуть в формі тризуба. Наша земля, наш народ нас підтримує, а ми їх захищаємо. Це буде Україна. Зараз проходиш спокійно, а тоді йшов, серце з грудей вилітає, але ти розумієш, що це треба зробити. О, чотінько пішло. А можна ще? Ми у згаданому загоні з участю Збройних сил України разом з піхотою і з танками зачищали села. Ми вибрали цей маршрут, тому що він був саме крайній до Житомирської траси, яка на той час дуже інтенсивно прострілювалася. І під прикриттям почали зачистку. Зустріли місцевого жителя, який запропонував, що його крайня хата, там ніхто не живе, що звідти можна оглянути територію, на якій знаходяться так називаємо орки. Відбив координати. От з цього місця до даної техніки, яка по нам стріляла, ми стояли по координатам, виходило 370 метрів. Передав координати на Збройні сили, після чого благополучно, як кажуть, ціль була вражена і горіла таким хорошим вогнем. Бідні хлопці так тікали, що аж вон рятузи свої погубили. Тут лягло дуже багато. Дуже багато. Будемо нищити, не щадити. Це той самий танк противника. Я давав точні координати. Дуже вдячний побратимам, що вони спрацювали. Я був безмежно радий, коли бачив, як він горить. Літали дрони і нас вирахували. І почали по нам стріляти. Вау! Попадам долетіть. Плюс. Не дуже маленькі подарочки прилітали. Можна вам поглянути. На другий день ми прийшли от, і подивилися ще раз туди. Воно там ще горіло, все хорошо. І вони почали відступ. І ми з цього села пішли далі в наступ, пішли їх відтісняти, щоб вони не мали змоги закріпитися і, як кажуть, роздуплитися і зрозуміти, що з ними відбувається. Таким чином ми за пару днів спільними зусиллями ми їх витіснили аж до Бучі. Дякую вам здоров'ячка, щоб ви живі, здорові були. Дякую. Щоб всі воїни, велика хвала їм, подяка велика. Хай Господь їх оберегає.